Карантин вихідного дня. І ми запитували наших громадян, він допоможе зупинити епідемію? Чи доб'є малий бізнес? Чи це взагалі як мертвому припарка? 40% кажуть, як мертвому припарка. Ви як гадаєте щодо цього карантину? Я вважаю, що уряд і парламент має негайно прийняти компенсаторні механізми для підтримки малого і середнього бізнесу. Якщо вони приймають рішення про закриття сфери послуг, ресторани, готелі, кінотеатри, бари, багато-багато чого іншого, компенсуйте хоча б частково. Підтримайте людей у цей важкий час. Ну, збираються, уряд сказав, що це буде. Ні, це все обман. Вони казали, що вони підтримають у квітні місяці, коли посадили, закрили всю країну під замок, коли по 200 людей на добу фіксували хворих. Де та підтримка? Кому вони її надали? А сьогодні десятки тисяч хворих, вони знову хочуть закрити всю країну, знову не надавши ніякої допомоги. Вони неефективно, абсолютно злочинно використали ті кошти, які були у квітні виділені парламентом на протидію коронавірусу. І головне, що вони абсолютно злочинно втратили 8 місяців часу, нічого не зробивши. За цей час можна було масу всього зробити. І відділення підготувати, і кисень дати, і апарати вентиляції легень дати, і поміняти податкову політику, і поміняти облікові ставки Нацбанку, і дати залити країну дешевими кредитними ресурсами, і підтримати тих, хто зберігає робочі місця. Але нічого всього цього не було зроблено, крім розмов. А от в Європейській бізнес-асоціації кажуть, що навіть карантин вихідного дня – то бізнес може його і не витримати. І там наголошує, що саме в суботу і неділю рівень економічної активності досить високий. А тотальне закриття може болюче вдарити по підприємцях, а деяких взагалі може призвести до закриття бізнесу. І в асоціації закликають, що уряду потрібно якось взаємодіяти з бізнесом, а не запроваджувати тотальні обмеження. Крім того, додають, що держава має не лише визначати ці правила, а якісно контролювати їх дотримання і населенням, і бізнесом, а це є прямою відповідальністю національної поліції. Тут же ж, як заведено говорити, вулиця з двостороннім рухом, так? Я повністю підтримую заяву бізнес-асоціації, що держава і нинішня влада мають зробити все для того, щоб підтримати бізнес. Тому що найперший, хто страждає від всіх цих закриттів, це малий і середній бізнес. Це прості люди, які годують свою сім'ю. І тому їх треба в ці важкі часи, їх треба підтримати. І для цього є всі можливості. Мільярди, які виділені, повинні піти на підтримку малого і середнього бізнесу в цих надзвичайно важких умовах. Для того, щоб зберегти робочі місця. Тому що коли не буде робочих місць, не буде бізнесу, бюджету не буде. Хто платитиме податки? За рахунок чого буде фінансуватися армія, оборона, пенсії, соціалка і все інше? Тому це замкнуте коло. Не буде малого середнього бізнесу, не буде розвитку економіки, не буде бюджету і не буде виконання бюджетних зобов'язань. І потім знову йтимуть за кредитами під космічні проценти. А відповідальність належить саме громадян, що набитий ресторан, не піду туди, не тримаю дистанцію, зроби зауваження на касі або десь в публічному місці. Тому що люди ж самі, як ті шпроти в банку, теж набиваються. Так, люди повинні розуміти, що сьогодні вони в першу чергу повинні подбати за своє здоров'я. Тому що сьогодні дуже багато людей потрапляє в лікарні, і просто наша медицина не справиться. І якщо люди будуть нехтувати елементарними правилами, завтра нікому їм буде надати допомогу. І все. І потім кивай, ні на кого не кивай, а кивай тільки на себе. Що ти потрапив в лікарню, де немає ні апарату вентиляції легень, ні ліків, ні допомоги. І потім ти як риба без води хапаєш повітря, а його тобі не вистачає. І я думаю, що ти проклянеш той день і час, коли ти не одів маску і коли ти не подбав сам про себе. Тому сьогодні спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. От, треба правду говорити. Фактично катастрофа в країні. І треба в першу чергу про самих себе подбати, і про своїх дітей. І зробити все для того, щоб не потрапити в лікарню.